А в Молдові фактично розпочалися уже президентські вибори. Хоча Центральна виборча комісія ще не все сказала. І я трошечки пожартую, але є така надія, що не тільки так званий блок «Побєда» буде за її рішенням поза виборчим процесом, а ще дехто. Як там буде в молдаван, це їхні внутрішні проблеми. Але уже зараз можна сказати, що практично кожний кандидат в президенти, кажуть, намалювався. 10-12 чоловік реальних кандидатів, які будуть брати участь у виборчому процесі. А, звичайно, найголовніші кандидати це, звісно, Майя Санду, теперішній президент Молдови. Давайте я не буду втручатися в їхні внутрішні виборчі справи і не буду називати і характеризувати їх там кожного. Я лише скажу, що фактично водорозділ тут такий. Якщо за великим рахунком, це хто за Московію, а хто проти Московії? Отаких два табори, якщо грубо і чесно сказати. За Московію там практично це виключна більшість кандидатів, грубо кажучи. Крім Майї Санду, всі вони так чи інакше, таємно чи відверто, так як от деякі відпочковані від колишньої партії Шора, так би мовити, політичні сили, які проводять відверто в Москві свої з'їзди, обговоряють ці всі свої виборчі технології, процеси. Але вже, як відомо, в Молдові, в Центральній виборчій комісії також не сплять. І вже, як відомо, партія «Побєда» чи блок «Побєда» знятий з виборчого процесу. Але, звісно, Путін через цього Шора він ж розставив, як кажуть, яйця в різні корзини. І там ще достатньо багато, починаючи від пані Влах з Гагаузії, там закінчуючи Васильєм Тарлєвим, колишнім прем'єр-міністром. Пані Влад, нагадаю, це колишній башкан Гагаузії. Ну, а сама Гагаузія фактично викликана і створена Московщиною. Ці всі кандидати, це, як кажуть, ширма, той чи вони маскуються звісно, окремі маскуються під самостійників, що ось вони за самостійну Молдову. І нам не треба ні Румунії, нікого. Ми самостійники, ми незалежна країна, у нас в Конституції так і записано, що ми не приєднуємося до ніякого блоку і все, бо ми майже Швейцарія. От в кожного на руках зброя, як відомо, в Молдаван прийнятий закон до речі, про цю вільний обіг короткоствольної зброї.
Ну, це так, для жартів я кажу, хоча це дійсно так, вони вже користуються кілька років таким законом. Від того, як кажуть, Молдова не стала ні більш заможною, ні більш безпечною. Ну, не знаю. Я особисто не бачу ніякої відмінності, що до того, як цього закону не було, що тепер. Але Бог з ним. На днях в числі інших кандидатів, ну що, які сюрпризи там по Молдові? Як ви знаєте, оцей блок «Побєда» заблокований Центральною виборчою комісією, він в виборчому процесі не буде. От, зрозуміло, ще деякий там. Де хто там із кандидатів зумів на сьогоднішній час встояти і не був виключений з виборчого процесу. От. Але ну, от Додон, наприклад, колишній президент, абсолютно промосковська така фігура. От, він особисто заявив, що не буде брати участь у виборчому процесі і сам зійшов. Тобто, хто дійде реально до моменту голосування, ще, як кажуть, покаже історія. Але і Бог скаже своє останнє слово, бо на все воля Божа. Люди планують, а Бог вирішує. На днях в програмі главної є така також ну, особлива, ну, не буду критикувати, програма на Молдові телевізійна виступив ніхто-небудь, а головний комуніст Молдови. Колишній екс-президент, ну, екс-президент Молдови Володимир Воронін. Чим відомий Володимир Воронін? З точки зору, що він сказав, програма велика, я не буду пересказувати, а що стосується України, що він сказав? Найбільше мені запам'яталося щодо України, це кілька таких моментів, що він у свій час дружив, чи майже дружив, як він каже, ми в очень теплих отношеннях з Леонідом Кучмою. Ну і що Леонід Кучма йому пропонував Рейнійський порт без орендної плати, без нічого. Бери цей порт, Рейнійський. До речі, на час правління Кучми він майже збитковий був, чи точно збитковий був. Тільки не будуй Джурджулежський порт. Тут великий шмат цієї передачі був навкруг цього Джурджулежського порту. В Молдовську, який вивів цю країну в число морських країн. І цим дуже пишається Воронін, що це він це зробив. От, він не сказав, що він ще зробив один такий важливий крок. Це він не підписав той договір, чи як його назвати, той документ, план Козака, який мав повністю. Ну, фактично, ну, знищити, ну, іншого слова зараз не підберу. Молдову як державу. Це, звісно, план Козака Москва Вороніну ніколи не простила, не пробачила. От, що він його завалив, не підписав, але тим не менше, у Вороніна з московською компартією, російською компартією були і залишаються дуже теплі зв'язки.
Тому, відповідно, тут не треба сумніватися в цьому. І з приводу цього Джурджулешського порту, ну, великий шмат таких, так би мовити, цікавих для нас інформаційних, не побоюсь цього слова, вкидів зробив Воронін. Він сказав, що і румунський президент Ілієску на той час просив його не будувати цей порт, а він готовий був з Румунії кинути, бо ви знаєте, Румунія – це країна, яка експортує енергоносії дуже в великій кількості, електрику, енергоносії, що президент Румунії готовий був кинути з Румунії в Молдову, ну, цілу відку проводу нафтопродуктів в Молдову, щоби повністю забезпечити цю територію Молдову і бензином, і, ну, всіма іншими нафтопродуктами, які потрібні в економіці цієї країни. Ну, а Воронін розповідав, що він від цієї пропозиції Леоніда Кучми, свого друга, відмовився, і відмовився від пропозиції президента Румунії щодо цього Джурджулешського порту. Ну і я, як людина, яка на той час працювала власним кореспондентом української газети по Молдові, газета називалася «Незалежність», я можу вам стверджувати, що врешті-решт цей Джурджулешський порт, цей проект будівництва опинився в руках Москви. І хай би що зараз не говорив Воронін, я чітко знаю, як сама Москва, мер Москви Лужков, які фінансові затрати через нього проходили на будівництво цього порту. І Воронін зараз бив себе в груди, що ось він це все зробив. Він стояв фактично збоку, тому що він, як лялька, він існував, що він президент Молдови, а все робилося іншими через міжнародні банки, фінансові інші структури, через ту же мерію Москви потоки грошові йшли на цей об'єкт, але найголовніше, що земля, де будувався цей порт, це ж була наша земля, українська. І згідно нашої конституції, ніхто не мав права її без референдуму і сантиметра віддати іншій державі. А в Молдові вийшло так. Ішли дуже, я знаю це, я писав, а ще більше те, що не публікувалося мною і залишилося лише в моїх архівах. Я це прекрасно знаю. Як через корупційні оці джерела, так би мовити, через ці таємні шляхи, от Москва руками, звісно, молдовських чиновників все більше з кожним разом відхоплювала української землі там, де впадає прут в Дунай, де знаходиться таке село Джурджулешт. У свій час Сталін, коли визначав кордони цієї Молдовської республіки, чи як він там її назначав, Молдовська Радянська Соціалістична Республіка, то він
олівцем так намалював, щоб не було в неї виходу до моря. Ну, майже, от в ці плавні, от майже, ну, майже територія Молдови, але виходу не було. Ну, але в ті 90-ті роки, от, коли інфляція, коли не до того було, коли здавалося, що вічний мир буде, от, Росія ніколи в житті ні на кого з нас не нападе, от, хоча Молдова вже палала, і це видно було, але російський президент Єльцин прилітав сюди в центр, він Кишинева, він відкривав посольство, він всім показував, що от дуже велика миролюбива країна Росія. І багато людей в це вірили, не дивлячись на те, от знаєте, як у Біблії сказано, і будуть бачити, чути і не розуміти. Вони бачили війну, бачили свої жертви, все, але вірили Єльцину. Єльцин помер, і прийшов Путін, і пройшло дещо отрезвіння, але далеко не для всіх. Ну і Джурджулівський порт отримав спочатку, як я пам'ятаю, 400 метрів йому відвели на тих болотах, тому гирлі прута при впадінні в Дунай, 400 метрів української землі, без будь-якого референдуму, без будь-якого, так, от вони, типа, спеціалісти по картам посмотрели і так от, підправили Сталіна. От. Ну, але не було кому, не було сил в Україні, кому це заперечувати. І я, як міг, писав про це, але хто мене, тим більше периферійного журналіста, якогось там власкора, слухав, там у МІДі, чи МЗС, чи десь, тим більше в якихось вищих структурах державних. От, ви знаєте, хто на той час був президентом, хто спікером парламента. От, ці люди також з подвійним дном на той час були. І я пам'ятаю ці всі, Боже, які злочинні дії вчинялися, щоб вирвати в Україні незаконним чином, неконституційний спосіб, якомога більше цієї території, щоб збудувати порт. Бо для того, щоб могли, так би мовити, заходити в порт великий, судна потрібна не тільки відповідна глибина, так би мовити, для таких суден, але і місце для розвороту, для підходу, то 400 метрів не вистачало їм. І вони правдами і неправдами, переважно неправдами, якби мені вдалося видати свою книжку, свої рукописи, які лежать вже понад 20 років з цього приводу, то там привідкриваються факти, як це незаконно в Україні були видурені майже кілометр території, врешті-решт, на цій території збудувала цей порт фактично ніяка не Молдова, ніякий не Воронін. А все це було збудовано Москвою під прикриттям, звісно, Вороніна. Під прикриттям так званого там, іншого чиновника Василія Тарлєва і інших цього порту. Зараз чого, що хотів донести цей Воронін, виступаючи по цьому, що він хотів донести? Він хотів стривожити, перш за все, Путіна, щоб Путін
подивився, що те, що збудувала тут Москва, а вони не тільки порт збудували, а й майже 50 кілометрів з'єднали там залізничну колію від порта, від цього порта. От, і тепер в разі, якщо використовувати цей, якби Росія захотіла і мала сили використати цей порт з воєнною метою, то зрозуміло, як вона могла би його використати. Російські кораблі, от, наприклад, із Криму заходять в порт всім необхідним, розумієте? Далі прямо з порту і по всій Молдові, по всіх, так би мовити, просторах, і за спиною в Україні, аж до Чернівців і вище, поїхали російські сили і російські ці. Головне взяти в руки владу в кишеневі, і президентську, і парламентську. А далі, звісно, цей порт – це стратегічний порт. Ну, Воронін про це не говорив, ясно. Воронін говорив про те, що ну як можна, Майя Санду хоче зараз цей порт якби денаціоналізувати, зробити його якимось таким, щоб він прямо не залежав від уряду Молдови, від держави Молдова. Це зрозуміло, чому він так розглагольствував, тому що зрозуміло, що коли би Майя стала знову президентом, а тим більше, якби вона мала знову більшість у парламенті, то ці такі от стратегічні плани Москви про використання цього порту у військових цілях, і найперше не тільки проти Молдови, звісно, а проти України, проти, так би мовити, Румунії, звісно, члена НАТО. А там же ж неподалік, зовсім неподалік, майже союзники Путіна – це Словаччина і Угорщина. Бачите, яка би розвивалася геополітика. От. А тут Майя Санду з слів Вороніна, вона вирішила, як я зрозумів, поламати ці хотєлки Путіна. Тобто максимально дати можливість оцьому стратегічному об'єкту, який збудований, як я вже казав, при фінансуванні таємному і нетаємному Москви, який збудований, щоб він не функціонував в інтересах Москви. Ось, на мій погляд, що найбільше страшить Вороніна. Наступне, що мені запам'яталося в його виступі. Він сказав майже анекдотичні, але реальні речі. Він сказав, що зараз всіляко в час війни Майя Санду допомагає Україні. І на його погляд це неправильно, це неконституційно, він там пояснював чого і назвав приклад, що, наприклад, ті ж нафтопродукти входять в Румунію, з Румунії в Молдову, йдуть через Молдову, а це зовсім десь в межах 150-200 кілометрів,
вони доходять до майже до Кишинева, їдуть далі на Сороки, так і назвав місто Сороки, а далі в Україну. Бачите? Ну, зрозуміло, до Сорок, із Бєльц залізниці немає. Найближча станція із Сорок – це Бєльце. Це майже Бєльц. Це майже 45 кілометрів. Ну, там різні підрахунки є. Ну, десь така відстань. От. Тому ці нафтопродукти їздять бензовозами, там от такими бочками їздять. От. І якби запитати Вороніна, а багато можна навозити нафтопродуктів на війну? От такими бочечками автомобільними, та ще по тій дорозі, яка благенький, яка йде на Сороки з Кишинева, а далі Сорок на Отач, там взагалі катастрофа. Багато? Я не думаю, що багато. Але він назвав, а хто там у тій же Гагаузії чи де його перевірить, і хто тут буде їздити і перевіряти. Всі ж беруть на віру. Це також пройшло. Ну, чесно скажу, прямо він викликав до, так би мовити, поразки України, але він використовував такі от українські деякі словечка, нейтральні в цій своїй. Я не розумів, для кого цей знак був в цій промові по телебаченню. Ну і, звісно, закликав голосувати за Василія Тарлєва. Чому саме за нього? А тому, що він, на його погляд, найпрофесійніший. Ну, якби ви чули цього найпрофесійнішого, ви б, я думаю, багато з вас мали би особливу свою думку. Але, на жаль, ви його чуєте і чули мало. Молдавани також його дуже мало чують. От, тому що у нього немає коштів для цього, можливо, немає що сказати. І то його мало. Це не Ренато Усатий, який сидить практично круглодобово на YouTube-каналі, на других каналах, на інших каналах. Цей просто мовчить. Ну, от саме цього непрофесіонала і рекомендував чи пропагував президенти, екс-президент Молдови. Чого він сам не балотується в президенти? Журналістка його неодноразово допитувала, але він ніжно зіскакував з відповіді на це питання. Ну, ми розуміємо, чому. В комуністів так завжди буває, що з генерального секретаря партії йдуть тільки в могилу зразу. А так, щоб, знаєте, зараз піти в президенти, от, і знову не виграти вибори, а потім ще й програти парламент, розумний чоловік. От, то навіщо йому? Краще він буде отак, нібито в тіні, буде підтримувати цього Тарлєва. От. І оце вони з Додоном, теж колишнім президентом. От зараз вони так, нібито над молдовськими виборами. Ну, президент Воронін
Ну, якось, ну от практично зі всіма президентами Молдови того часу, от часу становлення Молдови, ну, починаючи Мірчиснего, Лучинський, практично з всіма я був знайомий особисто, брав у них інтерв'ю. Публікував, звісно, не все. А от з цим його величності комуністичної Вороніним ніколи не вдавалося поговорити. Завжди в парламенті, коли я його виловлював, чи в іншому місці, він коли дізнавався, що я український журналіст. Ну, от я представлявся, що я акредитований в Молдові журналіст, він крутив головою, і так зрозуміло, що він чи то проти мене був особисто, чи проти тієї України, але завжди відмовлявся і від спілкування, і від інтерв'ю. Тому я не можу зараз сказати, що це за людина. Дуже шкодує, що його, так би мовити, колега, український перший комуніст, не буду його ну, зараз рекламувати того нашого. От. Але він шкодує, що той його товариш по комуністичній ідеології з України зараз у бігах. А от він із його мудрістю, от з його кількома вищими освітами, бачите, в такому віці, понад 80 років, ще на плаву. Він ще потрібний комусь. От на цьому хочу і завершити нашу з вами розмову про це явище на молдовському телебаченні виходу в ефір екс-президента Молдови, очільника комуністичної партії Молдови. Володимира Вороніна. Ну, а ми, як завжди, кажемо головне. Слава Україні! Героям слава! Поки стоятиме Україна і її герої, до тих пір у Молдові можуть бути всякі вибори, перевибори, то до тих пір може існувати Молдова. Як тільки би Україна сьогодні перестала існувати, тут же перестала б існувати і Молдова. І всякі ці мудрствування передвиборчі молдовські вже були б просто недоречні. Всього доброго. Ларі Відері. Фортебіне.